Об 11 ранку на Майдані Героїв починають збиратися учасники пікету. Попереджувальний захід відбуватиметься у рамках всеукраїнської акції протесту щодо тиску органів влади на представників малого бізнесу. Аналогічні акції, за словами організаторів запорізького пікету, заплановано провести у 40 містах України. Ми прийшли на акцію, тому що вже прийняті закони, котрі вступають у силу з нового року і котрі дуже сильно вдарять по підприємницькій діяльності. Це впровадження касових апаратів, це кешбеки, це штрафні санкції. Сьогодні такі акції відбуваються в Одесі, Харкові, Києві та інших містах. У разі відсутності реакції на наші питання з боку влади, ми плануємо виїхати до Києва та разом з іншими, такими ж, як ми, підприємцями, відстоювати свої права на нормальні умови роботи. Приватна підприємниця другої групи Інна Чепур 20 років розвиває родинний бізнес. Торгує жіночим взуттям у Хортицькому районі Запоріжжя. Каже, працювати з кожним роком стає дедалі важче, а в період карантину підприємці взагалі були кинуті на призволяще. Налоги ніхто не відмінив. Податки ніхто не відмінив. На карантин всіх посадили. Магазин був зачинений. Я сама писала листи до мерії, питала, чому нас закрили, а великі торгівельні центри, такі як Епіцентр, Нова лінія, працюють. Чому нам не відміняють єдиний податок та податкові збори через те, що ми закриті? Відповіді так ніхто й не надав. А ти виживай як хочеш. Екс-воротар запорізького металурга Павло Бовкун каже, кілька років тому був змушений закрити власну кав'ярню через регулярний тиск з боку контролюючих органів. Всі закони карального характеру направлені тільки на підприємців. І на превеликий жаль, ми з цим нічого поки не можемо зробити. Ми будемо й надалі продовжувати боротьбу, адже якщо мовчати, нас просто знищать на догоду олігархічним інтересам. До пікетувальників підійшов голова Запорізької обласної державної адміністрації Віталій Боговін, котрий саме у цей час вручав ключі від шкільних автобусів представникам сільських громад поруч на Майдані Героїв. Організатори пікету висловили керівникові регіону свої вимоги та передали резолюцію, у котрій наполягають на скасуванні низки законів, які, на їхню думку, направлені на знищення малого та середнього бізнесу в Україні. Те, чим займається адміністрація, це дотримання законності на території Запорізької області. Тут є деякі пункти, на які ми можемо відреагувати, але ви абсолютно правильно пишете. Донести до відома президента України наші вимоги. Донесемо, це не є проблема. Зокрема, у резолюції йдеться про захист підприємців від свавілля органів контролю. Також підприємці наполягають на збереженні спрощеної системи оподаткування, скасуванні штрафів за відсутність у підприємців первинних документів. 15 вересня, за словами Володимира Куляки, під стінами Верховної Ради підприємці проведуть всеукраїнську акцію на підтримку інтересів малого та середнього бізнесу. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.